Є дуже давня українська традиція. Раз на 5 років ЮВТ йде в опозицію до чинного гаранта. А Володимир Зеленський знову гастролюватиме по корпоративах, і можна зі своїм роялем. І це не наші жартики, а офіційне спілкування Тимошенко і гаранта. Ну а ми просто трошки підільємо масла у вогонь. Мене звати Ігор Гаврищак, і сьогодні Весь.UA поділяться ще такими історіями. Роман Насіров може надовго замовкнути. Російські пропагандони видали чергову феєрію. Після оприлюднення результатів президентських виборів Володимир Зеленський звернув увагу на цікавий факт. Ролик, у якому майбутній президент викликав на дебати Петра Порошенка, був записаний на стадіоні біля 73-го сектору. Як наслідок, 73% голосів у другому турі виборів. Це так вразило новоспеченого гаранта, що він, схоже, і справді повірив у різні прикмети. Свого часу президент України усюди ходив із жовтими браслетиками на зап'ястях. На них були написані прізвища полонених моряків. І він зняв прикраси лише після того, як українці повернулися на батьківщину. На черзі повернення кораблів, захоплені тоді ж, як військовослужбовці. І у Володимира Зеленського нова фішечка, про яку він розповів на зустрічі з прем'єр-міністром Чехії. Я хочу вибачитись, що я не поголений, це не просто так. Ви знаєте, у нас є таке українське слово «забобони». Да? Суто українське слово, дуже класне. Знаєте, зараз я очікую кораблів. Кораблі повернуться, тоді поголюсь. Загалом це може черговий крок до визнання Володимира Олександровича на міжнародній арені. Бо то колись він був коміком, тепер – ні. Да. Я президент цієї країни? Звісно. Мені 42-го. Я ж не лох. А далі хто зна, може й на корону замахнутися. Бо за обіцянка надто вже нагадує слова Генріха VIII Тюдора, короля Англії. Я рішив... Да, ваше величество. Я рішив не бриться більше вплоть до нашої зустрічі. Моя борода стане знаком вселенського миролюбия. І любви між нами. Відділяти англійську церкву не треба. Попередник впорався. А ще англійський Генріх посилював одноосібну владу. І все вирішував із наближеними людьми у Королівській Раді. Усе ніби сходиться. Варто лише першій леді насторожитися. Генріх VIII був відомий тим, що міняв дружин, мов, рукавички. Їх у нього було аж 6. Хоч злі язики кажуть, що у Зеленського інший кумир. Не з Англії. У будь-якому випадку президенту варто бути обережним і пам'ятати, з ким маєш справу. Бо якщо вірити Путіну, можна і до такого зовнішнього вигляду докотитися. А можна й не докотитися. Подумаєш, пообіцяв не голитися. Ми будемо різко зменшувати тариф, тільки бажання. Ми це обов'язково зробимо. І якщо модель не буде зменшення комуналки, будемо прощатися з урядом. Хочу позбавитись в цілому від кортежі. Кому подобається, коли президент призначає на посаду свого кума чернігського друга? Є дуже давня українська традиція. Раз на 5 років Юлія Володимирівна Тимошенко йде в опозицію до чинного президента, імітуючи турботу про народ. Ну або як вам таке? Володимира Зеленського вже невдовзі знову чекатимуть на корпоративах, можна зі своїм роялем. Як не дивно, це не наші саркастичні думки, це реальна фейсбук-переписка голови держави із лідеркою Батьківщини. І хоч у цих двох і без нас непогано виходить жартувати одне з одного, Весь.UA вирішили таки вставити свої 5 копійок. Стосунки Володимира Зеленського та Юлії Тимошенко все більше нагадують гойдалку. Вони то прагнуть злетіти до гори, то навпаки стрімко падають вниз. Наприклад, ще до президентських виборів Володимир Санич запрошував леді Ю бути арбітром на його дебатах із Петром Порошенком. Юлія Тимошенко, ви зайняли третє місце в першому турі та не підтримали жодного з кандидатів. Чи зможете ви стати гарантом чесних правил та рівних можливостей на дебатах? А от після перемоги Зеленського на виборах дружби із новообраним президентом почала шукати вже Юлія Володимирівна.
Але ми будемо допомагати новому президенту всім, чим ми зможемо. Щоправда, цього разу президент не надто волів заводити нових друзів. А після виборів у парламент і взагалі зрозумів, що 252 соратників у Раді йому цілком вистачить. Втім, Тимошенко і далі наполегливо пропонувала Зеленському свою допомогу. При зустрічі з президентом йому особисто сказали, що ми готові запропонувати кадри туди, де треба виконувати цей новий курс. А отримавши і тут відмову, образилась та пішла в опозицію. Принаймні, так це у своєму Фейсбук пояснив Володимир Зеленський. Мовляв, Леді Ю пропонувала «Слузі народу» річну підтримку будь-яких ініціатив в обмін на кілька теплих місць біля кормушки. Та Володимир Санич, як відомо, не лох. Тож зробив комплімент фігурі Юлії Володимирівни. Звісно, ми відмовили, адже епоха договірняків скінчилася назавжди. Але подивіться, який гарний вигляд має зараз опозиція. Така фігура. А знаєте чому? Тому що зараз їй просто не дають солоденького. Мотивація Зеленського зрозуміла. У «Слузі народу» і без Тимошенко любителів солодкого вистачає. Але от вона, як з'ясувалось, слідкує не лише за фігурою, а й за фейсбуком президента. Тож відповідь довго себе чекати не змусила. Раз на 5 років деяким українським президентам здається, що вони взяли джекпот. А далі все за сценарієм. Ну, ви в курсі. Словом, чекаємо вас на корпоративах. Можна зі своїм піаніно. Їдкий гумор Тимошенко, до речі, неважко зрозуміти. Вона, можна сказати, зістарилась у своїх намаганнях стати президентом. Зеленському он вдалось з першого разу, а він ще й ділитись не хоче. Словом, збоку цей конфлікт, ну, дуже нагадує нелегкі стосунки жаб із гадюками. Та з іншого боку, хто зна, раптом всі ми сьогодні спостерігаємо лише за черговою дешевою виставою із розписаними текстами і ролями. Адже, погодьтесь, мати свою ручну і контрольовану опозицію не відмовився б жоден український президент. Справа Романа Насірова тягнеться вже майже 3 роки. Екс-фіскала все ніяк не можуть засудити, а сам він не дає про себе забувати і підливає масло у вогонь. То федерацію дзюдо очолить, то стріском провалиться на президентських виборах. Але тепер справа вироку, схоже, зрушила з мертвої точки. І невдовзі Роману таки призначить покарання. І ми ще довго не почуємо новин про нього. А може, навпаки, все відбудеться аж занадто швидко. Роман Насіров чи не найепічніший екс-посадовець в Україні. Його епопея почалася ще в березні 2017-го. Із затримання, картатих ковдр, раптових хвороб. Інфаркт мікарда. Продовжилась нудними судами, зціленням, знайомством з братками у СІЗО та електронними браслетами у дивних місцях. Вона в інтимній зоні. Словом, епічного було багато, а могло стати ще більше, бо у справі про нанесення збитків державі на 2 мільярди гривень спільно з одним вершником сам лише обвинувальний акт має 774 сторінки. Читати його могли ледь не вічність, а епічний Насіров продовжував би клепати меми про себе любого. Вам що жалко? Але... Насірову за 10 хвилин оголосили обвинувачення, яке раніше читали 2 роки. Дійсно, вау! Адже якщо такі темпи збережуться, можливо, ще в цьому столітті Насіров отримає вирок. Є, правда, один нюанс. Роман врубав окуня. Що? Це Царьов, а не Насіров. Але принципової різниці... Ну, в 41-му році, мабуть. Ну, але в якому? В якому? В 41-му. А в якому? Словом, Насіров прикинувся шлангом. Типу, не розуміє, що йому закидають, але судді пояснити відмовились і судитимуть за всією суворістю законів. Може, це навіть класно. Дійсно, може, це якась часово-просторова петля. І якщо обвинувачення замість 2 років читали 10 хвилин, то замість 20 років доведеться сидіти якихось 100 хвилин. А замість 2 мільярдів збитків поверне до бюджету, скажімо, 6 гривень. Стільки у Романа якраз є. Джеймс Бонд, напевне, найвідоміший шпигун світу. Він десятки спецоперацій провів. Рятував країну. Та чого там, рятував увесь світ. Але його знамените Бонд Джеймс Бонд може стати Оля Скабєєва Оля. Російська пропагандистка просто викрила таємну операцію укрів.
Їй дарували це. От є така віч, класна бумага, це спеціально для вас. І це. Що у вас за перчатки, чому ви вирішили їх взяти? Називали так. Ми дуже добре знаємо, як громко працює ваш слівний бачок, який у нормальних людей називається рот. І так. Це шлюха. І як би Скабєєва не говорила. Я вовсі не шлюха. Сумнівів більш ніж достатньо, бо за гроші господаря Кремля вона готова строчити і строчити про Україну. Українська власть на Україні, український ринок. Позиція українців. Так що вже навіть на Росії це обридло. Все время нам розказують про Україну. Мені вже так це достало, я ж не в Україні живу. Що ви мені зараз про нього розказуєте? Якщо ви думаєте, що в останніх випусках Скарабєєва і компанія менше почали своєю роботою займатися, його перед собою в пустиню, що на перший взгляд кажеться безполезною, ви дуже помиляєтесь. Тепер ведуча розповіла про секретну операцію РНБО. Як українці будуть виховувати жителів з Донбасу. Після отримання Києвом контроля над границею, жителі Донбасу чекають зачистка, депортація і тотальна українізація. Все дуже просто. Говориш на мові – остаєшся, не говориш – чемодан, вокзал, Росія. Это в самом лучшем случае. В худшем – насильственное переселение во Львов на перевоспитание. Докази – якісь папірці, які, ймовірно, вартують не більше, ніж цей папір. Вот это специально для вас. Але всяке може бути. Якщо Скабєєва каже правду, то робота жителів Донбасу у Львові буде нелегка, адже вони будуть… Два раба. …які, можливо, вспахуватимуть землі Дубневича. При вимушеній відсутності на своїх землях самого Дубневича. Оскільки у Львові моря немає. Чорне море – суть об'єкт іскусственного происхождения, откопаний вручную древніми українцями, или, як їх називають самі історики незалежний, древніми украми. То принаймні зможуть викопати річку. Враховуючи любов галичан до хресної ходи, то й молодше покоління знадобиться. Взяли ребенка, 3 років, мальчика, маленького, в трусиках футболки, як Ісуса, на доску об'явлення, прибили. Кажуть, що є ще документи РНБО, як у Львові перевиховують саму Скабєєву. Так-так, її Фаріон на перевиховання можуть віддати. І тоді пропагандистка буде просто мріяти, щоб повторити долю однієї бідної жіночки на блокпості. Жінку 47 років, епілептичний припадок случився во время ізнасилування на цьому блокпосту. Не забувайте писати нам на нашу електронну пошту vesti.ua/ukrnet. Мене ж звати Ігор Гаврищак. До зустрічі!